Я не можу говорити. 30 років тому Григорій Лебедин вважав, що живе у найкращому місті України – Прип'яті. Сьогодні ж йому боляче згадувати про квітень 1986-го. Чоловік чи не найстарший ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тоді працював зварювальником, спершу мирний атом забрав у нього здоров'я, а згодом і найдорожче – родину. Зарвався блок, а вона отам на роботу пішла, тому їх давно вже й на світі немає, вже 4 роки їх немає. І син теж помер від радіації. Він дуже теж багато захватив. Землячка пана Григорія Таїсія Война про аварію на атомній дізналася одразу, о 1:23. Зателефонували друзі, працівники ЧАЕС. Однак евакуація людей розпочалася лише на другий день після вибуху. Автобусами заповнили з суботи на неділю всі вулиці. Сідали просто люди в ці автобуси. Виїхали за Прип'ять. Там було дві дороги – дорога на Полєцьке і дорога на Чорнобиль. Це той перекресток, хвальоний перекресток, який потім був рижий від радіації. А доки одних вивозили, інші прибували. Вже на ліквідацію наслідків. Василю Душнюку тоді було 24. Він разом з іншими нетішенцями у перші дні аварії поїхав у Чорнобильську зону. Згадує, тоді було ні до страху, ні до захисту. Тоді вся молодь ж там була в нетішенні. Робили таке робота у нас, що бетон качали, то нас в першу чергу туди і шурнули на машинах. І все. Так і машини там і залишилися. Приїхали і в тому самому і робили. Хто його давав? Це вже пізніше казали, що давали маски, а нам ніхто нічого не давав. Беззахисними перед радіацією були і медики Хмельниччини, які вже їхали рятувати самих ліквідаторів. Нас військових одягнули в натільну білизну, хлопчатобумажну одежу верхню, яка була пропитана засобами, які захищають від хімічної зброї, не від радіації. Такий одяг у поєднанні із 40-градусною спекою та радіоактивним пилом підкошували ряди приборкувачів наслідків мирного атому. Перші дні до нас почали поступати хворі з різними шкірними захворюваннями, тому що шкіра не дихала. А вже потім пішли різні прояви хронічних захворювань, ну і захворювання, пов'язані з високим рівнем радіації. У нас кожних 10 днів у всіх військових брали аналіз крові, спеціально для того, щоб контролювати стан здоров'я ліквідаторів. Та попри всі заходи безпеки та медичну підтримку, десятки тисяч людей втратили здоров'я. Ще стільки ж померло. Лише за останній рік на Хмельниччині не стало більше сотні чорнобильців, а 8,5 тисяч стали постійними пацієнтами лікарень. Та незважаючи на всі жахи того 1986 року, люди, які вимушено покинули рідну Прип'ять, сьогодні і досі хочуть повернутися у рідні домівки. Та, на жаль, від них залишилися тільки стіни. Пустота одна, тому що все повивозили оттуда. Як кажуть, по всій Україні розвозили ту Прип'ять, перестаскували. В квартирі нічого не було. Трьохкомнатна квартира, представте, забита була всім. А як приїхав, як глянув, одні стіни і все.